що стосується вечора 17 числа. Можу сказати, що ми отримали і доступ, як я вже сказав, і до телефону влада, так і до комп'ютера, який знаходився в квартирі. Десь приблизно починаючи там з 18 години, Влад грав своїм товаришем по службі комп'ютерну гру по сітці. Грав приблизно до 22 годин 20 хвилин. Програв він цю гру, і це підтверджується переписка якась, що друг його старався заспокоїти, щоб він не нервував за такої, ну, скажімо, події. Влад сказав, що обов'язково відіграється наступного разу, і все буде добре. На наступний день, тобто в день трагедії, в 13:50 цей друг присилає йому повідомлення і запитує, чи Влад вже заспокоївся. На той момент вже трагедія сталася. Через декілька хвилин він знов набирає, ну що ж ти до цих пір там не заспокоївся, і все, він ще не знав, цей друг. На сьогоднішній цей товариш знаходиться у відрядженні в другому регіоні країни, і якраз, напевно, в цей момент його допитують.